Провідмінюємо прикметники чоловічого роду. Весняний. Основа слова закінчується на твердий «н», тому закінчення «й». Називний. Який? Весняний. Родовий відмінок. Якого? Весняного. Закінчення «ого». Давальний. Якому? Весняному. Закінчення «ому». Знахідний. Який? Як в називному відмінку весняний. Закінчення «й». Також може вживатися як в родовому відмінку. Орудний відмінок. Яким? Весняним. Закінчення «им». Місцевий. На якому? На весняному. Закінчення «ому». Або може бути на весня-нім. Закінчення «ім». Наступне слово – літній. Основа слова закінчується на «ні», тому закінчення «ій». Називний відмінок – який? Літній. Родовий – якого? Літнього. Закінчення «ого». Давальний – якому? Літньому. Закінчення «ому». Знахідний. Який? Літній. Також може вживатися як в родовому відмінку. Орудний. Яким? Літнім. Закінчення «ім». Місцевий. На якому? На літньому. Закінчення «ому» також може вживатися на літнім. Закінчення «ім». У прикметниках на м'який приголосний в родовому, давальному і місцевому відмінку з'являється м'який знак перед закінченням. Тож, ми поговорили про відмінювання прикметників чоловічого роду та їх закінчення.